А от він ще один шанс. І удар по воротах. Це вже третій. ПСЖ держить його красиво і уверенно. Впрочем, не вічно. Це продовжується і потеря теж відбувається. Худобяк налево. Після пропущеного голу все ж таки паніка. Подача. Гудима пробиває поворота. Гудима виграє повітряну боротьбу двох центральних захисників. У протоколі прізвище цих футболістів у списку запасних. Який момент? Удар. Під оплески гравців Карпат. Ось якраз тут тренер сказав. І дивимося за розіграшем Котового. Який момент? Яка нагода в Карпат зараз була? Але м'яч влучив у гравця, який закривав одну із стійок. За свою довгу кар'єру в українському чемпіонаті бачив він і таке, тому з позиції старожила киває, мовляв, піднімайся, нічого страшного там немає. Батіста! Ось як дістає у боротьбі з двома центральними. Відмовляюся від того, від загальної думки, від суцільної думки про те, що Карпати зараз демонструють насправді цікавий, привабливий атакувальний футбол. Але певна доля фарту у лінії. Худобяк. І контратака у Карпат. Проходить передача в лінію нападу. Худобяк. Половец. І падає. Забитий Ігор Худобяк у цьому поєдинку. Чудово виклався в цьому матчі. Продемонстрував класну гру. Класна передача п'ятою, але не вдалося пробити поворотах Самсон Годин. Гравців 90-го року. Гудима, який заявив про себе ще в минулому сезоні, якраз граючи за дублерів, він був одним із головних героїв, відзначається Сергій Ференчак. Ну, тим інтереснее, може бути, буде гра. Ось здесь явно... Тяжело, звісно, цей матч складувався для Карпат. Ну от Худима относительно свіжий поки. Угловой. В чем раз. Держит мяч ПСЖ. Держит его красиво и уверенно. Впрочем, не вечно. Это продолжается. И потери тоже происходят. Куда они? Гудима. Зумів все ж таки вибратися із ось цього частоколу. У них динамі. Знову ж таки, свіжий Чичиков не проходить. Данило Авелара, який відіграв ось весь матч. Гудима. Гудима з м'ячем. Гудима на лівому фланзі. Відкидає на... Стояв навіть вопрос о натуралізації Годвіна. От Тищенко, видите, як розібрався і нав'язав борьбу, забрав. Корисно діється гравець. От ще один ігрок, який має нав'язати боротьбу в центрі. Право. Ну что, чем ответят Карпаты? Время есть. Карпаты и так были после... Але Кива грає в центр штрафного майданчика на Левандовського, який може забити головою неодноразово. Він це робив в матчі за Шахтар, ти за збірну Польщі. Ну а тут контратака. Не, так сказать, не вылететь с высшей лиги, нужно забивать голы, потому что даже играя в ничьи, одного очка даже в каждой игре. По поверсі вистрибував Федецький, а Пероті все зробив для того, щоб арбітра поставив штрафний. Тому тут уже Федецького можна зрозуміти. Відібрали. Ну, одна...
відновлюється гра, вкидання за бокової для львівської команди. Зараз там, де Нено розташувався, напевно, що більш затишно, тому що у тіні. Нено простріляє в штрафний майданчик, 2-0 стає рахунок. От зараз класна подача Нено, простріл низом, завершується взяття воріт. Володимир Гудима, який сьогодні вперше з'являється у футболці «Карпат» в основному складі, забиває свій перший гол. З чим ми і вітаємо Володимира Гудиму. 20-річний нападник. Ось так от відзначає свій дебют. Рахунок стає 2-0. Подивіться. Розрізна передача низу від Нено. Як зараз помиляється Єзерський, пропускаючи м'яч поміж ніг. М'яч пролітає. Давай, играй!